Кривоозерська школа бойового гопака імені Івана Сірка проводить постійні заходи з патріотичного виховання дітей. На одному з таких побували наші кореспонденти. Школа бойового гопака – це школа розвитку, що побудована на основі козацьких традицій та має декілька напрямків – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Відповідно до цих напрямків, до тренувань включають оздоровчі вправи, загальну фізичну підготовку, роботу з традиційною козацькою зброєю, елементи спортивної техніки ведення поєдинку та прийоми самооборони. Наш вид спорту, якщо так розібратись, дуже-дуже вже древній, тобто ще наші предки-козаки його, ну як сказати, вдосконалили, але він був забутий. Цей вид спорту відродив на Україні вчитель бойового гопака, в принципі зараз вже засновник стилю бойового гопака Володимир Степанович Пилат, який є головою Міжнародної федерації та Центральної школи бойового гопака. Залежно від здібностей, схильностей і побажань вихованців формуються оздоровчі, показові та спортивні групи, де можна тримати себе в гарній фізичній формі, готуватися до показових виступів або ж тренуватися для участі у внутрішніх та міжстильових спортивних змаганнях. Є дитина, яка, можна сказати, талановита дитина, є дитина, яку треба розвивати, так що, коротше, період може бути різний. Дехто може навчитись де чому, наприклад, там за місяць, за два, а другому потрібно 3 роки. Серед 60 вихованців школи бойового гопака близько 10 з них – дівчата. Якби не мама, я б, напевно, не захоплювалася. Вона мені предложила, щоб я пішла на першу тренування. Мені це сподобалось, воно загартовує дух, також ти фізично підготовлена. Це також самооборона. Готуємося ми на змагання чи щось таке. Ми заходимо на мати і тренуємося, учимо броски, удари, підсічки. Учні шкіл бойового гопака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди. Гопакісти виховуються на засадах державницького патріотизму та загальнолюдської моралі, поваги до старших та пошани до своєї історії. Віолетта Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.